Привіт, друзі! Сьогодні, 11 січня, Україна оновила списки червоних та зелених зон. Ну що ж, друзі, в мене для вас невтішна інформація, адже Польща і надалі залишається в червоній зоні в українських списках. А це означає, що при поверненні з Польщі в Україну вам або ж доведеться відбувати самоізоляцію, або ж доведеться здавати швидкий тест, або ж. Якось інакше обійти самоізоляцію, або ж просто не відбувати самоізоляцію і ходити куди вам захочеться. Є різні випадки, тому це вже вибір за вами. Також, друзі, хотів би нагадати, що якщо ви плануєте приїхати до Польщі, то якщо ви плануєте здавати швидкий тест в Польщі, і, наприклад, щоб обійти самоізоляцію, або ж не відбувати її повністю. Можливо, вам вдасться це зробити, але це вам обійдеться в кошти. І коли ви вже отримаєте цей швидкий тест, вам потрібно буде потім звернутися до регіонального Санепіду. Взагалі, я для вас залишу номер, по якому завжди можна сконтактуватися в разі будь-яких питань щодо самоізоляції на території Польщі. Ну і після цього ви надсилаєте свій тест емейлом, і після цього вже... Вас або звільняють від самоізоляції від санепіду, або ж не звільняють. Також пам'ятайте, що в Польщі тест робиться не так, як у нас один день, а це може бути 3-5 днів, і ціни відколиваються від 300 злотих і більше, в залежності від воєвудства, від міста, ну і від самої лабораторії, де ви будете здавати швидкий тест. Також, друзі, інформація щодо візових центрів в Україні. Поки що немає офіційної інформації про їх закриття, але ходять чутки, що їх нібито не закривають, але документи вже нові не приймають до безпосередньо візових центрів, адже консульство ніби не працює. Але я перевірив інформацію на, візових, на сайті візових центрів, на сайті всіх консульств Польщі на території України, і поки що я не зустрів жодної офіційної інформації. Про закриття чи консульств чи візових центрів. Також інформація залишається незмінна щодо перетину кордону між Україною та Польщею, тобто, коли ви прямуєте з України до Польщі, все залишається без змін, 10 днів самоізоляції для тих, хто повинен її відбувати, також туристів на даний момент не пропускають. Ну і все інше, з чим ви самостійно зможете ознайомитись за посиланням, яке залишив в описі під цим відео на сайт стражгранічної. Польщі, це все, друзі. Що я хотів вам сьогодні повідомити? Сподіваюсь, вам ця інформація сподобалась. Якщо так, то підтримайте це відео лайком. Ну і, звичайно, пишіть свої історії з власної практики. Як ви перетинали кордон, як відбували самоізоляцію на території Польщі або ж України, як вам вдалося здати швидкий тест і чи звільнив він вас від самоізоляції? За будь-яку інформацію ми будемо вам дуже щиро вдячні, адже у нас щодня появляються нові українці, які планують виїхати за кордон або ж вже перебувають за кордоном і не знають, як вийти з конкретної ситуації. Реально, ми будемо вам дуже вдячні за будь-яку інформацію. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось! До нового відео.